Я вас вітаю, це неймовірні емоції. У мене плакало півгодини, мабуть. Як ви взагалі це пережили? Останніх 4-5 людей, які... Ну, коротше, хто слідкував за ефіром, бачив, наскільки це було стресово і наскільки ми прям переживали. І я сам себе не пам'ятаю в таких емоціях дуже давно. Тому... Ви що робите? Цілуємось. Тому це було дуже... От непередаваймі почуття, це реально правда. Я ніколи не бачив, що Олег так переживав, серйозно. Вигулювався. А коли оголошували бали журі, як ти взагалі до цього віднісся? Тому що я бачила, що не всі, не дуже добре журі оцінили нас. Не дуже добре журі оцінили нас. І Микола Красава. Розбив? Що? Продовжуй. Це мій повербанк був чи що? Ну кажи. Не дуже добре журі оцінили нас. Мені так здалося, але є то, що є. Окей, скажи глядачам, що за нас вболівали, голосували, скажіть свою думку, своє дякую. Велика подяка всім українцям, всій діаспорі, які голосували за нас. Велика подяка. Ця перемога для нас цього року реально дуже важлива. Ми робили все можливе, щоб її привести. Я дуже радий, реально, що це так сталося. Слава Україні! Героям слава! Ця перемога для вас, Україна. Зараз. Зараз я бачу. Зараз Україна.